цікаві новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. У Тернополі цієї ночі горіли два автомобілі. О 1:26 на вулиці Корольова загорівся моторний відсік автомобіля «Фольксваген». Пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля на площі 2 квадратних метри. І у 1:48 на вулиці Миру також горів моторний відсік автівки «Рено Дастер» і салон на площі 2 квадратних метри. Рятувальники вогонь загасили, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу лікарі швидкої в області 503 рази виїжджали на виклики. У Тернополі бригади виїжджали 186 разів, а за ніч – 86. Госпіталізували в обласному центрі за добу 43 людей, вночі – 13. На вулиці Львівській медики надавали допомогу 17-річній дівчині, яку пограбували і побили. Її карета швидкої доставила в обласну дитячу лікарню. І 4 бригади лікарів виїжджали на місце ДТП, яке сталося на дорозі між Чортковим і Копичинцями. Там було 7 травмованих. Їх госпіталізували в Чортківську районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І як розповіла нам речник патрульної поліції Катерина Басалига, за попередніми даними, ДТП, яке сталося між Чортковим і Копичинцями, відбулося через те, що один з автомобілів виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншим транспортним засобом. Зіткнулися Audi 80 і Renault Megane. Відомо, що в одному з автомобілів їхала сім'я – чоловік та жінка, яким по 28 років, та їхні два сини віком 7 і 9 років. В іншому автомобілі було троє людей – чоловіки віком 22, 25 і 32 роки. На місці працювали патрульні, які викликали слідчо-оперативну групу. Зараз правоохоронці встановлюють деталі аварії. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.